Про такі випадки зазвичай кажуть, такого і ворогу не побажаєш. Однак щось подібне трапилося у житті мешканця села Пасіка Михайла. Його будинок згорів вщент. Особисті речі, документи, все, що наживали разом із дружиною та її батьками, в одну мить перетворилося на попіл. Лихо трапилося минулої неділі, 26 лютого, коли в хаті, на щастя, нікого не було. Ми приїхали, тут вже криша палала, якась частина криші. Вже до тих пір визвали пожежників, там сусіди і люди. Ми забігли зразу в хату, пробувати щось спасти, якісь речі. Там. Винесли документ, частину документів, там якісь заощадження, які були вдома, і все. Чоловік, ледь стримуючи емоції, розповідає, як це було. Не буду нічого там лукавити, придумувати, як кажуть, тому що ми вже їхали в дорозі, а ми їхали буквально хвилин 5, бо ми батьки мої з нашого вже села. Вже пожежники до тих пір визвали. Це було 18:26, вони десь після 19-ї точно, або десь в районі 19-ї, тільки під'їхали. Під'їхали наші свалявські, з нашої свалявської частини ДСНС. Дві машини, газ і ЗІЛ-131. Місцеві підтверджують слова погорільця. Дуже довго чекали на рятувальників. Спецавтомобілі Свалявської ДСНС долали 7-кілометрову відстань до об'єкта хвилин із 40. Сусіди викликали пожарні, але вони не прийшли вчасно. То займалося, ми взяли відра, із потока носили воду, гасили то, але то все не вдавало, тому що то горіло з криші. Брали там і лазиво, але то не допомагало. Покуть прийшла та пожарна, то вже половина даху горіло. За словами пані Ольги, яка була очевидицею тих подій, обійняту вогнем хату гасили найбільше 2 хвилин. Більшу частину своїх запасів води пожежники розгубили під час приєднання рукавів та інших спецзасобів. Заглохла та машина, вода скінчилася, не було ні води. Покуть друга машина прийшла, тася заправила, знову то горіло, але то не можна було загасити. За годину згоріла хижа. Це взагалі дивно, дуже дивно у нас час, що пожарники не мають води і не гони допомогти людям. Це жахливо. Будинок Михайла, до речі, двоповерховий. Вигорів вщент приблизно за 3 години. Далі просто догорали рештки. Друга машина до гасіння так і не долучилася. Через поломку. Що якби не люди, от стільки людей біля нашого будинку, як було біля нашого будинку в неділю ввечері, я бачив тільки на Великдень в церкві. Було, я вам скажу, більша половина села точно. Лити відрами не було просто можливості. Ми намагалися підключити насос, який в мене вдома є, але нам зразу відключили світло, тому що, розумієте, пожежа зразу вирубають електроенергію, газ і все. І ми не мали можливості просто фізичної. І тоді люди просто почали спасати сусідню хату, яка вже теж почала диміти. Позбутися вогню вдалося за 3 години. Та й то завдяки роботі пожежних розрахунків з Мукачева та Поляни. От та машина і Мукачевська приїхали, потім, теж десь хвилин за 30-40, вони почали. От вони якраз от свою роботу виконували більш-менш нормально. А потім вже виїхала третя машина з КАМАЗ Свалявський. От вона якраз от і боролася вже з вогнем. Але то вже полум'я було в хаті внутрі. Там вже ми вже розуміли, що спасати там буквально нічого. Хоча власник оселі і знаходиться досі у шоковому стані, руки він не опускає. Не дають це зробити звичайні люди – сусіди, меценати і волонтери, які в день трагедії намагалися відрами загасити будинок, а сьогодні допомагають його відновити. Люди, які мали автомобілі, приїхали своїми грузовими автомобілями, щоб вивозити цей завал, це сміття. Люди все, привозили свій інструмент, щоб це все розбирати. І от зараз, вже протягом 3-го дня, сміття вивезли, зараз збивають штукатурку, там роблять все, що необхідно для того, щоб закрити бодай будівлю кришою, а там уже як. Аби дотриматися об'єктивності і дізнатися правду, чи дійсно все так погано у Свалявській пожежній частині, ми вирішили, не гаючи часу, з'їздити до рятувальників. Наперед скажемо так, зустріли нас, якщо не із хлібом сіллю, то принаймні людяно. Представники ДСНС одразу погодилися впустити знімальну групу на територію частини, продемонструвати автомашини і в якому вони стані. Чи є в них вода і чи достатньо в них диспалива, аби хоча б якось виправдатися перед людьми. Про всяк випадок вмикаємо камеру, обличчя не знімаємо, аби не підставляти хлопців, тим паче не ця бригада ліквідовувала пожежу у пасіці. Ви горили, стали вшитки зрана.
Ніякром яка заступила, керівництво не ручає. Декілька кадрів дозволити зробити, техніки. Право в тому, що устав є устав, і накази вищого керівництва ніхто не відміняв. Попросили зв'язатися із прес-службою, аби потім не отримати на горіхи. Але там нам порадили писати запит. Варто було бачити обличчя особового складу частини. Ми вирішили промоніторити офіційний інтернет-портал надзвичайників. І, можливо, там буде хоч якась інформація. Ані слова. Перше враження – зайшли на сайт гідромедцентру. Матеріали переважно про погіршення погодних умов та лавину небезпеку. Також повно статей про громадські заходи, які робітники ДСНС вже провели або ще проведуть. Постає логічне запитання, що важливіше – рятування майна і життя людей або приховання злочинної халатності підлеглих, як в нашому випадку.